показати. Буде історія. Не така, як завжди. Ви колись думали про вихідні? Ні, ну про вихідні, звичайно, всі думають в контексті, що дуже хочеться, щоб вони були швидше, щоб відпочити. Але ви колись думали про вихідні? Я думав. І от що я думав, маленьким дітям, в принципі, пофіг, які це вихідні, тому що, ну, для маленьких дітей вихідний – це вихідний. Він не особливо відрізняється від усіх інших днів. Коли ти дорослішаєш, вихідні змінюються разом з тобою. В шкільні роки я чекав, звичайно ж, вихідного тільки для того, щоб не ходити в довбану школу. В студентські роки ти чекаєш вихідного, бо вихідний – це що? Це п'янка в п'ятницю, в суботу можна виспатися, якщо не виспатися, то прогулять пари, продовжить свою п'янку, ну і все в тому ж ключі, бо ти студент. А от потім... Це історія про те, як мої вихідні, які почалися в п'ятницю і закінчилися в понеділок, я поспав всього 3,5 години з п'ятниці до понеділка. І от як це було. Ці люди врятували наші вихідні уже. Але для початку хочу от що сказати. Ми дуже сильно велосипедізована родина. У Каті був навіть свій проєкт для Ютубу «Громадський велік». В країнах Європи, де ми буваємо, ми завжди намагаємося кататися на велах, де б ми не були. Утрехт. Великом ти от прям вливаєшся в город. Дублін. Кайф. Кіларні. Велики для нас це супер-супер круто. Це і релакс, і активний відпочинок, ну і просто ми їх любимо. Але на своїх залізних коней цього разу ми не сідали понад рік. Були всі шанси не змахнути з них павутиння. Ну а ще спорт зі мною, все моє свідоме життя, починаючи з самих-самих маленьких років, я займався і боротьбою, і дзюдо, футбол, на воротях стояв баскетбол, не дивіться, що я маленький шкет. Зараз спорт вплівся дуже сильно і в мою роботу. Я був на багатьох аренах, бачив дуже круті спортивні івенти. Я знаходжуся на матчі «Динамо Рига», просто подивіться, як ці люди вміють вболівати. Цими вихідними протягом 16 годин на ногах я був в палаці спорту «Юність», там Ліга ТМС проводили змагання з джиу-джитсу міжнародні, і це було дуже-дуже круто. То ссилочку на те, як це було, я залишу в описі, на це варто подивитися, тому що я думаю, це дійсно гріх, коли в твоєму місті або в твоїй країні проводяться змагання такого левела, а ти не відвідуєш їх. Не грішіть. І от там на ногах з камерою, не з камерою, я пробув понад 16 годин. Я був там з вечора, потім плейлисти формувалися для Куба, який транслював відоси. Потім цілий день змагання, додому я приїхав дуже-дуже-дуже пізно, там близько 12 чи 1 години. Зливав відео, яке зібралося, о 7 ранку мені треба було бути на зустрічі. 7 ранку, я вже на зустрічі. 9 ранку, на ходу щось пожрали і привіз сніданок дружині. Ми продрихли з Маркусиком 2,5 часа. Просипаюсь, а у мене тут коханий сніданок приготував. Десята. Старшому сину Дем'яну 9 років. До речі, в суботу меншому Маркіяну було півроку, і його півроку я був весь день на роботі. А от Дем'яну треба було вручити подарунок. Це Вінчестер, бо він готується до зомбі-апокаліпсиса, речі серйозні. І от про вихідні повернемося до теми. Мої вихідні по суботам, вони зазвичай стандартні. Кожної суботи я гуляю з Дем'яном. Дорослий хлопець, нам є чим зайнятися, і нам цікаво разом. Ми тут забухали. Ми знімаємо інтеграцію для крафт-роїд шоу. Хорошо. А що ти хорошо? Ти не довжен, ти депресивний. Нагадую, я за попередні 3 доби поспав 3 години. Давно не спав. 12-та, ми вже на Хортиці. Так пахне сосною.
на хрен припаркуєшся вообще де? За це стежку глянь, як у мене що люди не ходять. 13:30 ми депортували Маркіяна до його бабусі, і значить, у нас з дружиною є вільний час. Важлива точка. Тут відбувається депортація Маркіяна до бабусі. Так давно не каталися на велах, що я навіть взагалі нікуди не доїхав. Кочу його в веломайстерню. Спасибо. Ці люди врятували наші вихідні уже. 90 гривень. От сюди приходьте, тут вам прям, дивіться, мені вихідні врятували за 15 хвилин. Вспомнім молодості, послови? Да. Багато роботи, багато справ, дитина. Тому ми намагаємося з вихідного витиснути просто максимум. Що я хотів сказати? Якщо у вас є вільний час, цінуйте його. І проводьте максимально продуктивно і максимально з задоволенням. Для нас задоволення це було покататись. Так, да, це була нестандартна історія. Я просто хотів вам сказати, що у мене були дуже-дуже дивні і насичені вихідні, за які я поспав менше 4 годин. Якщо вам подобається мій формат влогів, ви знаєте, що робити. І план Б. Вже поставили? Ще нагадую, у мене є Patreon. Та ні, ну в натурі напишіть, подобається вам чи ні, бо я не понімаю. Мало не забув вам сказати.